У нас тут росіян вбивають. Гучний конфлікт розгорівся у Львові. Харків'янин, ймовірно, будучи на підпитку, почав скаржитися, що у нього болить серце за росіян, які нині гинуть на сході. Відомо, що скандальна розмова сталася в одному із закладів Львова ще 10 червня. Втім, у мережі відео з'явилось лише тепер. У нас там русських вбивають! Нас там хоронять! Нас там вбивають! Російських, правильно? Да! І у нас там не болить! З розмов на відео стає зрозуміло, що всі учасники конфлікту знайомі між собою. Причину конфлікту вони не називають, однак, ймовірно, сварку спровокувало спілкування з дитиною харків'янина. Начебто хтось із гостей некоректно з нею розмовляв. У відповідь чоловік почав агресивно доводити, що Харків – російський. Себе він також вважає росіянином. Ти з дитиною так не мала розмовляти. То йдіть в Харків, йдіть в Росію, то йдіть в Росію. Чому ви тут зараз у Львові? Чому ви тут приїхали? Така поведінка чоловіка обурила користувачів соцмереж. Харків'яни ж натомість почали захищати своє місто та його мешканців. Москва в Україні не має бути, тож тварь останні. Подивись, що воно витворяє, а Захід і Схід ділять такі, як ти, рускоговорящі. Україна одна, ціла була і буде, но згине. Я з Харкова, та мені соромно за нього. Не думайте, що всі харків'яни такі. Ми любимо свою країну, а з початком війни харків'яни дуже стали патріотичні. На жаль, деякі залишились. Не розумію, чому він до Львова поїхав, а не до Рождестану. Користувачі соцмереж оголосили прихильника «Руського міра» в розшук. Хочуть, аби за свої висловлювання він відповідав перед СБУ.